Бізнес інсайдер пише, що військово-морські сили НАТО можуть використати страх росіян і утримати Путіна від вторгнення до інших сусідів. Основні аргументи такі. Військово-морські сили НАТО набагато перевершують російські, які існують головним чином для захисту своєї батьківщини. Росія побоюється, що кораблі НАТО можуть запустити ударні ракети по російській території. Це може змусити Росію посилити саме морську оборону і відволіктися від відновлення своєї побитої армії. Сьогодні військово-морські сили НАТО значно переважають російські. Проблема в тому, що Росія завжди була континентальною державою, сила якої спиралась на її армію. НАТО може домінувати в океанах, але це може не дуже допомогти, якщо російські танки вторгнуться в країни Балтії або Польщу. Отже, як НАТО може використати свою військово-морську перевагу? У двох британських експертів є ідея використовувати військово-морські сили НАТО для ведення психологічної війни проти Росії. Або більш конкретно використовувати військово-морську ціль для того, щоб налякати Москву і змусити її спрямувати свої обмежені ресурси на захист величезного узбережжя, а не на вторгнення в сусідні країни. Цитую, змусивши Росію взяти на себе зобов'язання щодо власної оборони на морі, це відволікло б критичні російські ресурси на завдання, які Альянс НАТО вважатиме менш загрозливими, зазначають експерти для британського аналітичного центру Королівський інститут об'єднаних збройних сил. Для Америки і Британії море було другим буфером проти вторгнення магістралю до заморських імперій і способом забезпечити введення воєн на чужій землі. Але для Росії, яка має майже 24 тисячі миль узбережжя в Європі та Азії, море історично було джерелом вразливості. Хоча російський військово-морський флот є одним з найбільших у світі, він існує головним чином для захисту себе ж, підтримки армії і забезпечення стратегічної вогневої потужності, наприклад, з атомних ракетних підводних човнів. Багато крилатих ракет, що обстрілюють українські міста протягом останніх 2 років були запущені Чорноморським флотом, йдеться в матеріалі. Але контроль над морями, як його визначив відомий американський військово-морський теоретик 19 століття Альфред Таєрмахан, не є місією російського флоту. Замість того, щоб вести морські бої як такі, мета російської морської могутності полягає в тому, щоб забезпечити російській державі можливість конкурувати і брати участь у конфліктах безпечно і ефективно. Кремлю буде нелегко посилити свою морську оборону, хоча Росія може домогтися морської блокади і певного морського контролю в своїх прибережних морях. Оспорювати свободу дій на відстані до 1000 кілометрів і далі буде складно і дорого для країни, яка також повинна відновити свої сили на суші. Зокрема, хоча Росія має великий арсенал протикорабельних ракет морського і наземного базування, їй не вистачає можливостей розвідки, спостереження і рекогносцировки для виявлення віддалених морських цілей і наведення ракет на них. Кораблі, особливо ті, що призначені для операцій у відкритому морі, а не в прибережній зоні, також є дорогим у будівництві, обслуговуванні та утриманні екіпажів у той час, коли російська армія та повітряно-космічні сили відчайдушно потребують кваліфікованих кадрів. Російські суднобудівні заводи вже перевантажені, а нові судна можуть потребувати імпортних компонентів, які заблоковані західними санкціями. Однак Захід також страждає від обмежень. І як визнають автори, деякі члени НАТО на кордоні з Росією, такі як Фінляндія і Норвегія, можуть почати нервувати, змушуючи нервувати Росію. І, звичайно, є той факт, що Росія історично боїться нападу з боку Заходу. І вона володіє найбільшим у світі ядерним арсеналом. Розпалювання страху Кремля перед хвилями крилатих ракет, що насуваються з моря, несе в собі ризик ядерної ескалації. Тим не менш, такий підхід використовує морську перевагу НАТО. Маючи вибір, Кремль, ймовірно, вважатиме за краще витратити ресурси на купівлю танків для війни в Україні, а не військових кораблів для охорони Балтики. НАТО може зробити цей вибір ще складнішим.
Тож ця новина показує і доводить, що ситуація насправді багатошарова. Це те, з чого я починав. Вона стосується не тільки економічних відносин між країнами та ближайшими союзниками Росії. Вона стосується і таких тонких речей, як морський кордон, як потужності Росії на морі. Бо, вочевидь, саме в цьому виданні зазначається, що армія Росії зазнала достатньо серйозні втрати. І ми все це знаємо і відчуваємо точно. Але зазначається, що є певні інші аспекти і території, і частини своєї території, які Росія повинна також захищати і показувати свою силу саме на тих напрямках, що там начебто все нормально. І ті напрямки є максимально вразливими, тож росіянам потрібно хапатися на, знаєте, багато таких векторів, які потрібно відновлювати. Це і армія, яка постраждала в ході цієї терористичної війни, це і економіка, це і деталі, які неможливо швидко отримати, в тому числі і ті станки, які виробляють ті необхідні деталі, бо ті ж станки потрібно також ремонтувати, якщо вони зламаються. Проблема, вона багатошарова. Росія тим часом знаходить можливості, як уникати санкцій, вона продовжує це робити. Деякі країни, які працюють, так би мовити, на два боки, вони це роблять, допомагають обходити санкції. Зараз натякаю на Туреччину і низку інших країн. Але процес йде. І, як зазначив от політолог, з яким ми спілкувались, що навіть той же Китай робить певні обмеження і слідує санкціям, які вводить Сполучені Штати Америки.